Почуваємось рабами. Так працівники Сарненської ЦРЛ описують умови своєї роботи у медзакладі. Минулого тижня соцмережі вибухнули обуреними коментарями медиків стосовно своїх зарплат. Лікарі розповідають, не отримують навіть мінімалки. Це жах. Мама моя сьогодні вся в сльозах, адже прийшла зарплата 1900. Вона медсестра з вищою категорією, і це тільки за січень, а лютий вже закінчується. Це знущання з медпрацівників, щоб так головний лікар отримував кожен місяць і жив на одну зарплату разом із місцевою владою. Я отримала аванс 4 тисячі і зарплати 1926 гривень. Почуваю себе рабом, якого постійно пинають ногами. Терапія – це відділення, де лікуються важкі хворі, лежачі, онкохворі, які помирають в страшних муках. Це дуже важко фізично і морально. Листопад-грудень працювали на 0,75, хворих було більше 20, ледь витримали. Допомагали медсестри з фізкабінету, а січень-лютий не легше. І це заробили як обідно. А коли ти хворієш і потрібно робити другу за півроку операцію, а мій зять воює на передовій з початку війни і мусить мені давати гроші на операцію. Як розповів депутат Сарненської міської ради Олександр Добринський, про проблеми Сарненської ЦРЛ у міськраді знають. Однак вирішити її не так вже і просто, оскільки, як виявилось, є кілька суттєвих факторів, які не дають цього зробити. Історія почалася дуже давно. Почалася вона з того, що через неправильний менеджмент, в першу чергу, не було заключено пакет з НСЗУ щодо інфекційного лікування, ковідний пакет, так сказати. Цей ковідний пакет був неналежним чином наданий, і НСЗУ, яка сплатила на той момент 11 мільйонів гривень для Сарненської ЦРЛ, витребувало їх повернути в судовому спорі. Тобто на сьогоднішній час Сарненська ЦРЛ здійснює дуже багато судових спорів по цим виплатам. Тобто держава вимагає від Сарненської ЦРЛ повернути 11 мільйонів, яких відповідно в ЦРЛ не заробляє. Ще однією проблемою, на думку Олександра Добринського, є роздутий штат працівників Сарненської ЦРЛ і безпосередньо керівництво закладу. НСЗУ чітко дало відповідь на ці всі питання, коли працівники звертались так само на гарячу лінію НСЗУ, що вся вина лягає виключно на дві інстанції. Перша – це керівництво лікарні, друге – це засновник. Засновником є Сарненська міська рада. Питання потрібно вирішити комплексно. В першу чергу це менеджмент, правильне управління. І навіть міністр охорони здоров'я наш Ляшко казав, що цей рік буде роком ефективного менеджменту. В чому проблема? Що ми розуміємо, що в нас військовий час, грошей взагалі не вистачає, не вистачає. Але потрібно організувати роботу так, для того, щоб всі були задоволені. В першу чергу це як працівники лікарні, в другу чергу це користувачі послуг лікарні. Поспілкуватися з головним лікарем Сарненської районної лікарні нам не вдалося, тож ми зателефонували міському голові Руслану Серпенінову. За його словами, аналогічна ситуація із заробітною платнею нині не лише у медзакладах області, але і у всій країні. Така проблема у півкраїни зараз. Цю проблему створило, не знаю, Міністерство охорони здоров'я чи НСЗУ. І сьогодні, умовно, півкраїни, ми не маємо статистики лікарень, мають таку ситуацію. Є постанова уряду, яка там зупинила дію постанови про обов'язковість виплати там 13-20 тисяч відповідно медичному молодшому персоналу і лікарям. Угу. Тобто це глобальна проблема. А от попередньо, ну як можна вирішити цю ситуацію? Тобто чи додати грошей, держава повинна додати кошти. Угу. Це структура, яка надає послуги населенню по договору з НСЗУ. Як нам стало відомо, історія Сарненської лікарні уже вийшла за межі області. Тож цілком ймовірно, що досить скоро у Сарненську ЦРЛ може навідатись міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В свою чергу у Сарненській міській раді пообіцяли якнайшвидше розібратись у ситуації та вирішити її. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.